Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. За минулу добу обстрілів міста Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини – Синьківка, Степова, Новоселівка, Піщане та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Уди, Липці, Мале Веселе, Плетенівка, Охрімівка, Водяне, Борова. О 17:25 в селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будинок. О 17:05 в місті Балаклія внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено скління вікон та дах будівлі залізничного вокзалу. Приміський електропотяг «Харків-Ізюм», який був на відстані 15 метрів від місця прильоту колії. Травмовано 7 цивільних чоловіків та 4 жінки. О 12:00 в Харківському районі в селі Глибоке внаслідок скидання трьох кабів на території садового товариства пошкоджені 4 приватні будинки та прилеглі споруди. 25 квітня о 10:30 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будинок, господарча споруда. Постраждали дві жінки віком 73 та 60 років. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів евакуйовано 78 дітей з родинами. Золочівська громада – 15, Борівська громада – 4, Дергачівська громада – 29, Липецька громада – 30. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 37 оперативних виїздів. Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в екосистемах Ізюмського району області. Там горіла лісова підстилка на загальній площі 4 гектара. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 76 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог 10 разів атакував українські позиції в районі населених пунктів Берестове та Кислівка. Марія Солов'єва, Дмитро Нгоєн та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Черкаській області підтоплені житлові будинки та цивільна інфраструктура. У ДСНС показали боротьбу зі стихією. За даними ОВА, відомо про підтоплення 13 будинків та 37 дворів. Також деякі села біля річки залишилися відрізані водою від суші. Тож рятувальники допомагають мешканцям та привозять усю необхідну допомогу. Ліквідація триває. США завершують підготовку одного з найбільших пакетів військової допомоги для України, готуючись підписати контракти на постачання зброї та обладнання для ЗСУ на суму до 6 мільярдів доларів. Про це пише Політіко з посиланням на двох американських посадовців. Зазначається, що пакет допомоги може бути остаточно сформований. Його профінансують з нещодавно ухваленого закону про допомогу від Штатів. Як пише Політіко, обладнання, швидше за все, не прибуде в Україну протягом кількох років, оскільки гроші виділяються в рамках ініціативи сприяння безпеці України, яка видає контракти американським оборонним фірмам на виготовлення нового обладнання для України, а не залучає готові запаси США. Греція не передаватиме Україні систему протиповітряної оборони «Петріот» та «С-300», незважаючи на тиск з боку ЄС і союзників по НАТО, які просили надати ці системи Києву. Про це заявив прем'єр-міністр Греції Каріакос Міцотакіс. На саміті в Брюсселі минулого тижня лідери ЄС закликали лідерів Іспанії та Греції передати частину своїх систем Україні. За словами очільника відомства, системи протиповітряної оборони «Петріот» та «С-300» є критично важливими для захисту повітряного простору Греції, тому не будуть надані Україні. Іспанія планує передати Україні ракети до «Петріот», які коштують понад 1 мільярда євро за одиницю, пише місцеве видання з посиланням на джерела. Партія міститиме обмежену кількість снарядів, оскільки іспанський військовий резерв становить близько 50 одиниць, а перехоплювачі дуже дорогі, пишуть журналісти. Відзначається також, що Іспанія відмовила передати саму батарею «Петріот», яка з 2013 року перебуває на кордоні з Туреччиною. Пояснюється тим, що це єдиний ефективний засіб в разі ракетної атаки.
Сьогодні відзначається 38-ма річниця трагедії на Чорнобильській АЕС. Президент Володимир Зеленський, представники місцевої влади та військових адміністрацій нагадали про подвиг ліквідаторів аварії на атомній станції. Також гарант наголосив на тому, що Запорізька АЕС зараз знаходиться в окупації та закликав світову спільноту тиснути на Росію, аби українські захисники звільнили територію станції. Харківські науковці згуртували однодумців зі всього світу навколо проблем воєнного Харкова і вже сьогодні шукають шляхи та моделі майбутнього відновлення та розвитку мегаполісу. 8-ма міжнародна наукова конференція СЕД-2024 «Попри війну» пройшла у Харкові та зібрала цього року дослідників з понад 25 провідних університетів світу. Україну представляли науковці з Київщини, Полтавщини, Сумщини і, звісно ж, Харківщини та ще декількох інших областей. Ті, хто не зміг приїхати, доєднались до заходу онлайн. Загальна кількість учасників конференції становила понад 450 осіб. Вітаю всіх, дуже радий буде сьогодні з вами. Будемо відверті, ніяке місто сьогодні не перебуває в таких умовах, в яких перебуває місто Харків. Але я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні у Харкові, за те, що ви робите. Так, дійсно, сьогоднішні реалії важкі. Але ми чітко розуміємо, що потрібно робити, щоб розвивати місто, і що потрібно робити, і я впевнений, що ми разом це будемо робити. По-перше, як зберегти місто, як зберегти виші, як зберегти студентство, яка буде економіка міста під час війни, і яка економіка буде в майбутньому після війни. Я дуже вдячний сьогодні вам і дуже розраховую на те, що ми разом будемо вибудовувати економічну модель майбутнього Харкова. Кожного року на конференції, присвяченій видатному харківському науковцю Семену Кузнецю, розглядаються різні питання, розповідає ректор економічного університету. Цього року це глобальні трансформації та стійкість розвитку. З'ясовується, що тут дуже великі проблеми виникають. З одного боку, у нас глобальні трансформації підштовхують до об'єднання різних країн і галузей на базі розвитку технологій. А з іншого боку, цивілізаційні інтереси різних країн різні. І ми бачимо, чого фактично війна розпочалася, з того, що інтереси нашого агресора, вони не співпадають з нашими інтересами. І тому оці протиріччя, які є, і є дослідженнями цієї конференції. Проблемами сталого розвитку займається і професор Харківського університету Микола Афанасьєв. Говорить, ця проблема глобальна. Це була визначена Організація Об'єднаних Націй, і це розповсюджується на кожну країну. Для того, щоб ми жили зараз добре, і наше майбутнє покоління теж. Важлива вона і для України в цілому, і для Харкова, зокрема, каже він. Бо йде війна, та попри все, треба рухатись уперед, пояснює науковець. І важливу роль в цьому відіграє розвиток економічної складової. Є такий термін резильєнтність, тобто живучість організму, і в тому у числі живучість міста, живучість закладів освіти. І, безумовно, без реформування освіти в умовах сьогоднішнього дня і на майбутнє треба обов'язково приймати, вживати заходи. Головний меседж конференції, зауважує доктор економічних наук Людмила Граневич, це поєднати економістів, освітян, державу та зробити якнайкраще для Харкова країни. Моя тема, якою я займаюся в останній час, це цифровізація суспільства в сфері креативних індустрій, в сфері освіти. Це дозволить поєднати всіх в важкі часи і створити умови для розвитку Харківщини, нашої держави і для швидшої перемоги над нашим ворогом. Усі дослідження науковців, які були представлені на конференції, стосуються саме
розвитку України і Харкова після закінчення війни. Займаюся дослідженням питань менеджменту цифрової освіти, цифрової трансформації суспільства. Основна думка, основний тезис – це після військового відновлення ми будемо обговорювати питання і шукати моделі після військового відновлення України, допомоги у тому, щоб діджиталізувати процеси, які відбуваються у традиційному форматі, перевести їх у діджитальний формат, що дозволить нам скоротити витрати і підвищити якість. Доклади учасників – це не просто тези та сухі доповіді. Науковці висували конструктивні пропозиції щодо розвитку міста та країни і кажуть, сподіваються, що їх праця посприяє перемозі та якнайшвидшому відновленню Харкова. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків новини. 24-та поліклініка Харкова отримала потужний генератор на 50 кВт. Обладнанням медзаклад забезпечив благодійний фонд «Сучасна Україна». У муніципалітеті зауважують, налагоджують співпрацю із донорами для того, аби меддопомога у прифронтовому мегаполісі надавалась якісно та вчасно, попри регулярні обмеження електроенергії. Даний заклад має більше 85 тисяч декларацій, тому всім пацієнтам надається кваліфікована медична допомога, незалежно чи це від консультації сімейного лікаря, чи це спеціалізоване хірургічне втручання. У даній поліклініці є два генератори, це буде вже третій. Для якості надання медичної допомоги ця кількість є для цієї поліклініки оптимальною. Благодійники наголошують, відгукнулись на запит, адже розуміють, наскільки важлива подібна допомога для прифронтового Харкова. Благодійний фонд «Сучасна Україна» з перших днів війни повномасштабного вторгнення працює над тим, щоб допомагати нашим військовим виборювати перемогу на фронті. Але крім цього, ми допомагаємо і цивільному населенню. І сьогодні, власне, в місто Харків приїхали для того, щоб передати ось цей 50-кіловатний генератор, тому що це інфраструктура, яка потребує світла, і дітки, які тут приходять на обстеження, лікуються, також мають завжди швидко і ефективно отримати допомогу. Тому наш благодійний фонд завжди відгукується на різні запити. Ми не одну акцію зробили з перших днів повномасштабного вторгнення і допомоги саме в місто Харків, Харківську область. Близько 3 фур гуманітарної допомоги було нами передано на підтримку Харківщини. Марія Слов'єва, Яна Біляєва, Віктор Ноздрячов та Олександр Уваров. Харків. Новини. У кожного з цих дворів є своя відмінність. І схожого одного на інший в районі точно немає. Бо в них є чи то оригінальна клумба, або альпійська гірка із зеленим газоном, чи інша родзинка. Проте головне, що їх об'єднує – це чистота. Двірники та озеленювачі Київського району в рамках проведення весняних робіт з благоустрою прибудинкових територій добре постаралися. Кажуть, вклали частинку своєї душі у кожний із дворів. В Київському районі ми обслуговуємо прибудинкові території 839 багатоквартирних будинків. В рамках акції «Зелена весна» були виконані всі роботи. Продовж березня ми максимально швидко очистили зелені зони від сміття та сухого листя. Виконали санітарну обрізку дерев і кущів. В квітні вже розпочались роботи на клумбах. Щоб покращити якість землі, зберегти рясне цвітіння квітів, завезли ми і спланували новий ґрунт, несли добрива, виконали розпушування клумб та квітників. Також працюємо над відновленням елементів благоустрою. Зокрема, фарбуємо лавки та сміттєві урни. Сьогодні ми розсаджуємо багаторічні квіти, сіємо насіння однолітніх квітів та здійснюємо покіс газону. Зараз всі відчувають стрес, переживають тривожність. А природа і квіти, вони покращують психологічний та емоційний стан людей. Тому, попри важкі часи, ми продовжимо створювати красу в наших дворах, щоб дарувати мешканцям району радість та оптимізм.
Дякую всім робітникам за відповідальність та старанну, щоденну нелегку працю. Підходить до свого логічного фіналу. Були виконані всі заплановані роботи. Зелені зони доглянуті, клумби доглянуті, квіти будемо продовжувати висаджувати. У Голківському районі працює 152 робітники, але цього недостатньо. Нам потрібні ще працівники, ми запрошуємо до нашої команди. Також є вакансії майстрів у Київському районі, тому долучайтеся. І хочу додати, що в інших районах міста також є вакансії. Наприклад, в індустріальному і Слобідському ми шукаємо начальника дільниці. А вакансії майстрів є у Холодногірському районі, Слобідському районі, Основ'янському районі також. Тому ми можемо працевлаштувати людей за місцем проживання. Окремі працівники, які нам потрібні, це трактористи, слюсарі, ремонтники тракторної техніки. Таких працівників, на жаль, теж недостатньо. Попри щоденні обстріли та повітряні тривоги, ми продовжуємо активно працювати, наводити порядок і чистоту на прибудинкових територіях, бо ми несемо відповідальність за те, яке буде наше місто, найкраще місто Харків, а Харків – це найчастіше місто в Україні. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. На великодні свята, в тому числі і на поминальний тиждень, мешканців Харкова просять утримуватись від відвідування кладовищ та не створювати натовпи. Адже наголошують, там можуть знаходитись залишки вибухонебезпечних предметів, які зашкодять життю та здоров'ю людей. Так от на території 14-го кладовища в індустріальному районі площею більше 70 гектарів є ділянки, куди взагалі нікого не пускають через небезпеку. 14-те кладовище відкрите для відвідування, але ж у нас на одному із кварталів обмежений доступ в зв'язку з тим, що у березні 24-го року був сюди приліт невідомого предмету, який пошкоджив намогільні споруди. Площею 300 квадратних метрів ми огородили цю територію і рекомендуємо сюди не заходити в зв'язку з вибухонебезпечним предметом, які можуть тут залишитися. Там може бути все, що завгодно. Тобто воно небезпечне задля людей, які сюди приходять і які тут можуть знаходитися. Тож, аби убезпечити харків'ян, представники КП просять не наражати себе на небезпеку, особливо у святкові дні. Відповідно до порядку, тобто ми зачинені будемо в Пасху 5 травня. В зв'язку з тим, що кожен день є воздушні тривоги, є прильоти по місту Харкову, і в зв'язку з тим, що тут можуть знаходитися більша кількість людей, ми рекомендуємо просто не відвідувати це кладовище в пасхальні та помінальні дні задля безпеки мешканців Харкова. Такі рекомендації для харків'ян, наголошують комунальники, стосуються усіх 17 кладовищ Харкова, в тому числі і ще кількох поховальних ділянок, які підпорядковані цим кладовищам. Деякі з них, нагадують УКП, взагалі закриті для відвідування вже кілька років. На трьох кладовищах, підпорядкованих комунальному підприємству «Ритуал», відвідування кладовищ заборонено. Це 13-те кладовище, це 15-те кладовище, це 17-те кладовище. Також заборонено відвідування польського меморіалу жертвам політичних репресій та тоталітаризму. Воно теж закрите для відвідування. Всі інші кладовища відкриті для відвідування, а для поховання відкрите 18-те кладовище. Зачиняють кладовища через те, що їх території потрапляли у зону бойових дій. А у весняний період може статися так, що вибухові пристрої просто будуть непомітні поміж трави.
На 15-му, на 17-му кладовищі на їх території були активні бойові дії під час 22-23 року. 13-те кладовище, там були прильоти біля нього, і там можуть теж знаходитись залишки вибухонебезпечних предметів. На польському меморіалі, воно знаходиться в п'ятихатках, там теж були бойові активні дії, і тобто там теж знаходили нерозірвавшися вибухонебезпечні предмети. При цьому на території кладовищ, наголошує спеціаліст, регулярно знаходяться працівники, які слідкують за належним станом ділянок. Комунальники працюють, комунальники підтримують благоустрій, вивозиться мусор, коситься трава, завозиться туди пісок. Все робиться для того, щоб кладовища знаходились в доброму стані і працівники там працюють. Втім, незважаючи на це, наголошує представник профільного КП, жителів Харкова просять бути максимально обережними та уважними. Марія Солов'йова, Олександр Іванов та Олександра Панченко. Харків. Новини.